Всіх друзі, вітаю! Сьогодні в нас 22 серпня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось в цьому році я отримав перше сигнальне подоношення. Це в нас французька селекція. Сорт, можна сказати, пізнього терміну достигання. Все залежить, правда, від кліматичних умов під назвою Sweet Cap. Оце отакі плоди. Трохи його тут погризли мурахи. Там, де сильно погризли, вони почали гнити. Ну, це нормальне явище. Ось отакий відрив. Плоди доволі крупні, як для першого сигнального подоношення. Відривається гарно ось. Отак. Бачу, що такі приблизно грамів ось. Оцей, напевно, 150. Гарні. На сонці дуже гарне забарвлення. Ось отак. Вони такий мають приємний запах. Відриваються, бачу, добре дуже. Вони зразу йдуть після сорту Плайне Сільвер. Бо Плайне Сільвер я зняв 2 дні тому. Він вже був повністю стиглий. А світ... Кеп ось ще був твердий, я зараз бачу, де-не-де плоди продавлюються. Опушення практично нема, таке велюрове. Ну, відрив, он, мурахи, зараз, як вони мене заколупали в цьому році. Та й в тому теж. Оце шкодить персикам, шкодять дуже сильно. Хто здесь? Понтера. Шкодять дуже сильно. Абрикосі, персику, нектарину, оце лізуть і починають гризти, і він починає гнити. Оце я що роблю? Ось на дереві, бачите, такий як клей. Обмазую спеціально клеєм, щоб вони не пролазили. О, його хватає десь на 1-2 тижні. Це спеціальний клей, робити пояса на дерева, щоб мурахи не залазили. Ну, якби намазав, та й все, а так... Треба дивитись, десь трохи промахав з часом, і все. Вони позалазили, отут у нас слізняки лазили, слізні теж заколупали. Но вони в мене не так шкодять, саме більше шкодять це мурахи. Ну що, сорт бачу перспективний. Пізнього терміну достигання, повинен бути смачний. Я його ще не куштував, не знаю. О, ось отакі. Ось бачите, прогриза. І потім плоди починають підгнивати. Оце мурахи таке роблять. Вон, все покоцане. Ну, нічого. Зараз покладемо на ваги, продегустуємо, що воно покаже. Так, друзі, сьогодні в нас 24 серпня. Трохи забув я дозняти відео. Оце він в мене в машині катався 2 дні. Напевно, 100 кілометрів проїхав. От, в ящику. Оце отак трохи, бачите, подавився, бо дороги не дуже гарні. Коротше, що маємо, те маємо. А це бачу, що персик лежить в машині. Думаю, йолки-палки, а я відео зняв, а не зняв. Це вирішив зараз дозняти. Так, давайте побачимо, яка вага. 150. Ну, сигнальних. Для сигнальних 150-160. Я вважаю, це доволі непогано. Так. Угу. Я думаю, коли дерево увійде в повну силу, 180, то плоди будуть ще крупніші. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо. А він плотний, плотненький. Ну, бачите, при перевозці от 100 км проїхав, ось отакі є плями на ньому. Так, не подавлений, нічого, але отакі ось темні. Ну, терся, ну, так скакав в машині. Так що, кому для перевозки, щоб ви розуміли. Ну, дуже гарна м'якуш. Він же спілий, але м'якуш така твердувата. Так. Ну, можливо, десь м'якеньку знайду. Бо, наприклад, Плане Сільвер, він такий аж тече, як, я не знаю, дуже соковитий і дуже м'який.
коли дозрів. Цей ще, можливо, рановато зняв, не знаю. Ну, ану. Запах, ну запах вже є, вже повинен. Так, ну ось отак. Отакий вигляд. Sweet cap. Так, ану давайте по соку. Напевно, оце буде більш визрівший. Ану, надавимо зараз. Так, соковитий, бачите? Надавлюю, тече. Йо-моє, на віси. Так, ну давайте, нам треба сюди проміряти цукор. Ні, не хоче, так. Так. Ось так. Хтось дзвонить, щось хоче від мене. Так, 12 показую. Ану, на смак попробуємо, що воно таке. Солодкий, м'яку ж така, твердувата, ну чуєте, хрустить. Присмак, в принципі, такий легесенький персик, потім йдуть такі медові тони, квіткові тони, смачний. Але, як на мене, якщо зрівняти, наприклад, з сортом Плайне Сільвір, той мені більш сподобався. У того більш, він більш солодкий такий, дуже соковитий. Я люблю такі сорти, що аж п'єш їх, ну, що дуже соковиті. Але це теж смак добрий. Якщо не порівнювати, то дуже навіть непогано. Кислинки немає, опушення у сорту, ну, відсутнє. Вигляд ось отакий. Пізніше дозріває, ніж Плане Сільвір. Я думаю, десь на 2, 4, 5, 6 днів отак. Він, я думаю, ще міг би повисіти, але мені треба було їхати. Думаю, зніму їх потім, коли прийду в сад, не знаю. Так що така невеличка характеристика по даному сорту. М'якуш дуже гарна. Ось кісточка така червона і відходи від кісточки така червона м'якуш. Ось отак. Соку теж дуже багато, ви бачили. Ось, давайте ще надавлю. Бачите? Але м'якуш тверда. От якщо Плане Сільвір отак надавлюєш, тече, як будто чашку води отак виливаєш. Тут набагато менше соку. Але він теж соковитий. Ну, у того м'яку така ж тає у роті. У цього ні. У цього треба гризти. Угу. Такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалося? Ставте вподобайки. Всім дякую за увагу. Гарного дня.